Мінеральна вода – річ, яку Бог подарував людині на розпорядження. Спеціалісти впевнені, що за рахунок різноманіття мінеральної води лікувати можна абсолютно всі захворювання. У ній є все, що потрібно для організму людини. Відповідно, лікувати нею можна все. Медики впевнені, що у кожному розділі фармакології можна ставити мінеральну воду замість ряду хімічних препаратів. Однак дуже мало лікарів можуть правильно назначити лікування водою. Ці води, вони надзвичайно формуються, вони проходять через усі слої землі, досягають якогось кульмінаційного моменту, насичуються всіма макро-мікроелементами, насичуються газами. Коротше говоря, вся фармакологія, якщо ми її перелистаємо, у кожному розділі фармакології можна ставити мінеральні води. За сучасних умов на медичному ринку домінує хімічна фармація, тому лікувати природніми багатствами невигідно нікому. Комерція взяла гору. Держава не зацікавлена в тому, аби закрити всі аптеки і лікувати людей натуральними препаратами, а спеціалісти впевнені – це абсолютно реально. Воду мінеральну можна вводити внутрівенно і лікувати як замінитель всіх. Чого зараз в медицині направлення таке є, що вітаміни, мінерали – не вистачає в організмі. А Бог сотворив так наші мінеральні води, що до кожної людини можна підібрати його воду індивідуально і ввести його, і щоб він довго-довго жив. У краї є 7 здравниць, де можна пройти оздоровлення мінеральною водою. Причому серед цих 7 є й унікальні на всю Європу, де можна за допомогою води вилікувати серйозні захворювання крові. Щоправда, собівартість путівки в такій здравниці дуже висока. Люди не завжди мають можливість придбати їх. Купують тільки, коли іншого виходу немає. Ну, не секрет, ну не може наш працівник з такою зарплатою, як є, піти і купити за повну вартість путівку. Я вам чесно кажу, купують за повну вартість путівку, є у нас на 30% всього зараз розгар сезону, завантажений цей санаторій. Люди надзвичайно вже хворі, які віддають останні гроші, щоб пити там воду. Вода робить унікальні дії з кров'ю. Навіть зараз у розпал сезону оздоровниці заповнені всього на 30%. Якщо найбільше проблем сьогодні із високою вартістю путівки, то вже за кілька років можуть з'явитися більш серйозні проблеми, наприклад, відсутність цієї ж мінеральної води. Вона може просто зникнути. Усе через те, що Свалявщина, яка надто багата на мінеральні джерела, активно забудовується туристично-розважальними комплексами. Відтак руйнується ґрунт та підземні джерела.